початку повномасштабного вторгнення пройшло півроку. Сьогодні ми запитаємо у бродівчан, чи мають вони змогу допомагати нашій українській армії. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи маєте змогу ви допомагати українській армії? Ну, я допомагаю в міру своїх можливостей армії. Недавно ми на роботі робили збірку на автомобіль, який тут громада наша збирала кошти на нього. То я також долучилася, чим могла. Також по можливості перекидаю кошти такі блогерці, волонтерці Христині Жук. Вона мені дуже імпонує, подобається її робота, її подача, її збірки мені подобаються, як вона це все організовує. Вона вже дуже багато зробила для армії, її батько є військовослужбовцем, і я долучаюся до її збірок також. Чи вірите ви в нашу перемогу? Так, звичайно. Відправляти гроші за ССУ. За ССУ. А ви вірите в нашу перемогу? Так. Ну так, звичайно. А як саме? Ну, та всім. Нас в селі збирали продукти, відправляли, на сільську раду давали. Син служив, мушу висилати, все купляю. Фінансово, може, трошки, може, так, ну, які можливості. Ну, не завжди є така можливість. Так? А як саме? Грішми. Я чи можу, помагаю. А як саме? Ну, як от, як на футбол йду, там, той... Даю там 50 гривень, що тут якийсь оркестр був, грав, дав, а так інакше в мене не виходить. Так. А як саме? Помагаю всім, чим можу, там, продуктами такими. Так, звичайно. Як саме? Чим можемо, коштами, моральною підтримкою, молитвами. Маю. Як саме? Благодійні кошти, перерахунок коштів на ЗСУ. У мене соціальна пенсія, чесно вам скажу. Дочка моя допомагає з Києва. Так, дякую. Маю. А як саме? Волонтерствую. А чим я можу допомогти армії? Хіба поспілкуватися, що вони гарно воюють? Те саме. Так, дякую. Я пенсіонер. Ну, маю. А як саме? Ну, в мене чоловік, син і дочка служать. А, напевно, маю. А як саме? Ну, треба перше не брехати, не красти, шукати можливість працювати, шукати взагалі роботу. То перш за все, щоб наша армія мала, знала, за що вона нас захищає. Добре, дуже дякуємо. Трошки маю. А як саме? Ну, як саме? Скільки грошей? Ні, чи може волонтерити? Волонтерити – ні, вже не той вік, щоб волонтерити. Не дуже. Ми їй допомагаємо. А як саме? Зарплату знімають. Може, ви волонтерите? Ні, як. Ну, я допомагаю українській армії, кожного разу перераховуючи кошти тоді, коли треба. Так само тисяча з Дії, я, чоловік і всі мої родичі відправили на українську армію, тому що в нас в Україні війна і ми повинні допомагати всі. Бо якщо ми не будемо разом, то ворог нас знищить. Для того, щоб нас не знищили, ми повинні бути разом. Я в перемогу, я вірю, перемога буде, але дуже тяжка. Я допомагаю. А як саме? У мене похресник в армії. А може волонтерити чи? Ні. Допомагаємо, так сказати. Найперше ми молимося за нашу, за наших воїнів, які нас захищають. Матеріально допомагали, коштами допомагали, по можливості. Добре, дуже дякуємо. Отож, попри всі негаразди, бродівчани знаходять змогу допомагати українській армії.